Розстріляна інтелігенція розкуркулені господарі, доноси сусідів та вимерлі від голоду села. Всі страхи радянської епохи, які ховалися під грифом секретного, тепер у вільному доступі. СБУ розсекретила тисячі документів, таємні депеші, НКВС, МДБ, КДБ, розстріляні циркуляри комуністичного уряду, списки приречених. Тепер є можливість дізнатися про подробиці долі репресованих, закатованих та реабілітованих родичів, що зникли, потрапивши до катівень кривавої радянської спецслужби. Про неймовірні історії звичайних людей у стосах старих паперів. Наталя Нагорна. Він народився в одному з північних таборів Республіки Комі, де відбували строк батьки Тараса Рунзістого. Та про репресії радянської влади вдома говорили небагато. Батьки правильно робили, що не все посвячували. Ну, по-перше, чисто з безпеки для дітей. Його батьків вже немає. Тарас знав, що у вигнанні вони були через участь у визвольному русі. Але захотілося більше подробиць. Справи знайшлися у розсекречених архівах СБУ. Батько був оунівцем у підлітковому віці. Його засудили до таборів на 25 років. Маму Марію Дмитрівну та ще 9 дівчат з села на Львівщині засудили на 10 років, як посібниць націоналістів. За що вони тоді постраждали? Збирали продукти. Розподіляли листівки. Абсолютно правильно. Вони вірили в те, що буде українська держава. Вони цим жили. І вони пройшли через всі поневіряння. Українець малописьменний, одружений, судимий в 40-му році. У читальній залі архіву СБУ Олександр вивчає справу двоюрідного діда Семена Никоновича. Після війни його забрали кадебівці, потім засудили до ув'язнення. Як далі склалася його доля, в родині ніхто не знав. Протоколи допиту, свідки, да. Це всі документи, опис документів, які в справі знаходяться. Справу знайшли в Житомирському архіві СБУ та передали для вивчення двоюрідному онуку. Так і міг взяти будь-хто. Найцікавіші теки з ось такими написами – «Секретна» та «Совершенно секретна». Раніше це був гриф, тепер тільки позначка. Ось це сучасний вже номер справи, він має таку представку – ФП. Фонд припинених справ, тобто це припинені справи саме на осіб, які реабілітовані. Реабілітовані особи – це означає, що вони були необґрунтовано засуджені. Справи оунівців, скоросшивачі на сіоністів, стоси доносів. Серед пожовтілих тек – долі і тих, хто справді був злочинцем, і тих, хто боровся за державність. Найскладніше з пошуком засуджених до найвищої міри покарання. Скоріше за все, не вдасться знайти інформацію про те, де саме вони були поховані. Проте можна знайти багато цікавої інформації, наприклад, якого кольору в них були очі, їх останні фотографії, відбитки пальців та навіть особисті підписи. Такі ж архіви досі засекречені у Росії, але розсекречені у Чехії та Польщі. Там рахунок запитів по засудженим громадянам іде на тисячі, в Україні – на сотні. Таку різницю в архіві пояснюють і застереженням, і лінню співвітчизників. У переважній більшості людей архів – це страшна темна установа, де сидять бабульки з великими скельцями, на всі питання дають відповідь, що прийшов. Там велика пилюка, немає нічого цікавого. Насправді ж, наполягають архівісти, будь-хто може вимагати інформацію про будь-чиїх пращурів. Все відкрито для всіх. Коли архів відкривався, найбільше пошуковців цікавили політики-утікачі та їхні пращури. Якщо ми говоримо, скажімо, про Януковича, то це зробити складно, тому що такі документи могли і можуть бути в Донецьку, оскільки він зараз перебуває не під контролем України, то це зробити, на жаль, складно. По Ющенку, в принципі, можна. Царьов. Царьов – це, по-моєму, Луганський, якщо я не помиляюся, так? Тобто теж може бути складно. У випадку, коли архів знаходиться не на окупованій території, статус політика не може вплинути на доступ до інформації про його родину. Наталя Нагорна, Тимофій Кощій, Вадим Литвин, Спецкор 2+2.